Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. На Дніпропетровщині втричі зросла кількість випадків сказу серед тварин. З чим це пов'язують та чому важливо вакцинувати своїх домашніх улюбленців? Про це і не тільки сьогодні поговоримо з головною спеціалісткою відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Вікторія Воїна в гостях у студії. Пані Вікторія, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. Тож, якою є епізоотична ситуація щодо сказу на Дніпропетровщині? Епізоотична ситуація щодо сказу на Дніпропетровщині є напруженою. Це пов'язано з великою популяцією лисиць, які є основним джерелом і переносчиком сказу тварин. Власне, чому маємо таку статистику і з чим пов'язане зростання випадків сказу у тварин? Зростання випадків сказу пов'язано безпосередньо з високою популяцією лисиць. Вони виходять з природного ареалу і йдуть на території міст, а також сіл, і контактують з домашніми тваринами. Це призводить до випадків сказу у домашніх тварин. От саме у яких районах Дніпропетровщини фіксується найбільша кількість випадків захворювання тварин на сказ? І які це саме тварини? Найбільша кількість випадків на сказ – це Синельниківський район, Дніпровський район, також поодинокі випадки в Павлоградському районі, Нікопольському. Тобто, якщо говорити взагалі, то сказ тварин фіксують на території області у всіх районах. От скажіть, будь ласка, чому почастішали випадки, коли тварини виходять в місто? Ви сказали про це, зокрема, ми чули, у Нікопольському районі лисиця напала на жінку з дітьми. Чому так? І от як це пов'язано з війною? Чому тварини виходять з природного ареалу? Дві причини. Або вони голодні, або вони хворі на сказ, коли втрачається страх у цих тварин. От з метою недопущення розповсюдження сказу, ситуація дійсно таки критична. Які заходи впроваджуються працівниками Держпродспоживслужби? Для того, щоб зменшити кількість захворювання тварин на сказ, проводиться вакцинація домашніх тварин, а також ревакцинація. Якщо є тварини, які були присутніми при полюванні, обов'язково проводити їх щеплення. Але основний шлях попередження сказу – це вакцинація тварин. А от які способи імунізації диких тварин від сказу існують і які застосовуються зараз під час війни? Імунізація диких м'ясоїдних тварин здійснюється перорально. І пероральна вакцинація, вона також була проведена у 2023 році. Тобто це поїдання спеціальних брикетів з ампулою вакцини дикими тваринами. Якщо це свійські тварини, то їм проводять вакцинацію, тобто внутрішнє м'язеве введення. Два способи – парентеральний і переоральний. Хто саме проводить ось цю переоральну імунізацію? І от у зв'язку з тим, власне, що випадків захворювання тварин на сказ стало більше, чи, можливо, буде проводитися вона більш інтенсивніше? Переоральній імунізації задіяна велика кількість людей. Це і працівники ветеринарних державних лікарень. Це також представники управлінь Держпродспоживслужби на місцях. Це також поліція, районні державні адміністрації. Тобто тут присутня велика кількість людей. А от які тварини найчастіше хворіють на сказ? Які дикі, які свійські? Найчастіше із свійських тварин – це є собаки і коти. Дикі тварини – це, як правило, лисиці. Лисиці – це переважно. От я чула, білки, їжаки теж можуть переносити сказ. Взагалі на сказ хворіють всі теплокровні тварини. І білки, і їжаки, і лисиці, єноти, вовки. Пані Вікторія, от які ознаки має тварина, яка інфікована сказом, так хворіє на сказ? Наскільки швидко прогресує ця хвороба і наскільки вона є небезпечною для тварини? Для тварини, як і для людини, вона завжди летальна, якщо не проводяться заходи після покусу і людям, і тваринам.
Далі, які клінічні ознаки, і вони дуже різноманітні. Це від зміни поведінки нетипова. Якщо тварина була лагідна, то вона стає агресивною. Проявляється слинотеча, агресія, вони гризуть предмети неїстівні. Це і якщо це коти, вони можуть гризти олівці, якщо це тварини собаки, вони можуть гризти якісь дерев'яні речі, будки, зокрема. Це те, що має насторожити господаря в першу чергу. Так, так, або вони стають ласкавими, підходять і кусають. Угу. А от якщо зустрівся з твариною, з такими ознаками, як ви розповідаєте, як необхідно себе поводити, як себе убезпечити? Взагалі я радила не зустрічатися з тваринами, в яких є слинотеча чи якась нетипова поведінка. Подалі обходити їх? Їх треба обходити, тому що ми можемо спровокувати напад. І вже тоді прийдеться вживати заходи, щоб запобігти захворюванню на сказ. Розкажіть, будь ласка, от щеплення тварин від сказу у державних ветеринарних клініках. Яка ситуація з вакцинами? Чи є вони в наявності? На даний час державні клініки ветеринарної медицини, вони забезпечені вакциною антирабічною у повному обсязі. Вакцинація безплатна? Безкоштовна. В державних клініках вона проводиться безкоштовно. І якщо порівнювати от 2 роки війни, більше чи менше люди стали вакцинувати своїх домашніх улюбленців, свійських тварин в цілому? Аналізуючи ситуацію, то майже на 8% більше. Чому? Тому що у нас з'явилося більше людей з їх улюбленцями, які мігрували з тих чи інших територій. Дякую вам, пані Вікторія, за цю розмову. Дякую вам за вичерпні відповіді. А ми продовжуємо. У 2023 році до медичних закладів Дніпропетровщини з укусами звернулося на 2000 більше людей, ніж у 2022 році. Про це відкритому повідомили в Дніпропетровському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. У 2023 році кількість осіб, які постраждали від нападу тварин, збільшилась і склала більше 6 тисяч проти 4 тисяч у 2022 році. Це постраждалі доросле населення, діти. Ми також ведемо облік лабораторно підтвердженого сказу серед тварин, тому що контактні особи в цих вогнищах обов'язково щеплюються. І у нас в минулому році більше ніж 5 разів зросла кількість оцих вогнищ сказу. Їх зареєстровано 77 проти 12 у 2022 році. І така статистика продовжується і в 2024 році. У нас вже майже 20 до 30 випадків вже сказу серед тварин. Антирабічний імуноглобулін ми отримали в достатній кількості. Десь у нас на 1,5 роки надання антирабічної допомоги. До липня 2025 року достатньо. А з антирабічною вакциною у нас десь на місяць надання антирабічної допомоги. Обмежені залишки. Крім того, вакцина знаходить нерегулярно. Наразі ми чекаємо нове отримання вакцини, і вона буде надана в заклади охорони здоров'я. Нам обіцяють більше 6 тисяч доз. Це на певний час, 3-4 місяці достатньо, то як 3-місячний запас повинен бути, то він буде створений. Чим небезпечний сказ для людини і як від нього вберегтися, поговоримо далі з асистенткою кафедри інфекційних хвороб Дніпровського державного медичного університету Олена Кушнірова в гостях у студії. Пані Олено, рада вас вітати. Добрий вечір. Добрий вечір. І одразу сказ, що це за хвороба і чим вона небезпечна? Сказ – це гостре інфекційне захворювання, яке протікає за типом фатального енцефаліту або запалення мозкових оболонок і завжди для людини закінчується летально. Які основні симптоми захворювання, коли вони з'являються і от чи можна їх, власне, сплутати з симптомами якихось інших захворювань?
Так, дійсно, продромальні симптоми – це перші симптоми хвороби, вони дійсно дуже різноманітні. Інкубаційний період – це період від контакту з хворою твариною до перших проявів хвороби, може тривати в середньому від 1 місяця і до 1 року. В деяких випадках навіть до 3 років може бути. Тобто вкусила тварина і 3 роки хвороба про себе ніяк не заявляє? Так, так, такі випадки траплялись, вони описані в медичній літературі. Першими симптомами можуть бути такі симптоми, як поява печії, свербіння в ділянці покусу, так? Якісь парестезії, людина себе почуває втомленою, можуть бути кошмарні сновидіння, якісь прояви за типом респіраторної інфекції з підвищенням температури, немотивована туга якась, ну, зміни настрою можуть бути. Після цього починаються саме прояви цієї хвороби, тому що хвороба має стадійність певну. Да? Інкубаційний період, я вам вже сказала, скільки триває, да? Передвісників період може тривати також, ну, там, десь 3 дні, максимально до тижня, але, як правило, 3 дні. І починається період передвісників, після періоду передвісників починаються саме клінічні типові прояви сказу. Це неможливість випити воду людини. Називається це симптом гідрофобія. Коли людина намагається випити воду, в неї виникають дуже болючі спазми. Дуже болючі спазми, які заважають їй це зробити. Ці спастичні прояви також можуть з'являтися, коли людина, ну, може чути якісь громкі звуки або якийсь такий подразнюючий фактор, як яскраве світло. Так, може підніматися у цей період також температура, підвищуватися салівація або слинотеча підвищуватися. Цей період, він триває також десь у середньому 3 дні. І далі наступає період паралічів. Чим він характеризується? В цей період людині стає трошечки краще. Воно таке називається зловісне благополуччя. Тобто людина вже може трошечки випити води, якось ось суб'єктивно вона себе почувається краще. І досі може не підозрювати, що в неї така складна хвороба? Ну, в принципі, так. Якщо людина не знає, да, якісь симптоматики цього захворювання. І потім наступають паралічі, які розвиваються по типу несхідніх паралічів. І далі наступає зупинка серця і дихання, і людина помирає. Якщо тварина вкусила, що робити, яку необхідно надавати першу допомогу, чи треба відразу бігти, звертатися до медичного закладу? Роз'ясніть, будь ласка. Дивіться, ця хвороба передає, цей вірус, він знаходиться у слині. Тому от якраз покуси, які ослинені, так, які є не поодинокими, навіть і поодинокими. Якщо, наприклад, дика тварина покусала, да? Якщо покусала тварина, яку неможливо відстежити, необхідно негайно звернутися за медичною допомогою. І навіть якщо людина мала контакт з твариною, якою є підозра на сказ, але, наприклад, були якісь подряпини, да? Але які супроводжувались ослиненням, були якісь мікротравми. Тобто не обов'язково вкусити. Не обов'язково вкусити, угу. Да. Тому що вірус саме в слині знаходиться. Якщо, наприклад, там ослинення було таке інтенсивне, і людина має якісь мікроподряпини шкіри, да? То вірогідність інфікування дуже-дуже висока. І необхідно негайно звернутися за медичною допомогою. В якості першої до медичної допомоги треба що зробити? Треба промити рану мінімум 10-15 хвилин під проточною водою або з мильним розтвором, обробити антисептиком, таким як, наприклад, 70-відсотковий спирт або 5-відсотковий йод, якщо в людини немає, звісно, алергії на йод. Да? І необхідно негайно звернутися за медичною допомогою. Ну, це всі медичні заклади, амбулаторії, стаціонари, вони мають надавати специфічну медичну допомогу. Пані Олено, що далі відбувається у медичному закладі? Наскільки мені відомо, лікування від цієї хвороби не існує? Ні, лікування від цієї хвороби не існує. Всі лікувальні заходи, вони полягають в тому, щоб зменшити страждання пацієнта. Тобто від початку, скажімо так, клінічних симптомів до смерті можуть навіть там менше тижня пройти.
Для того все, щоб врятувати людину, ми почули коментар пані Галини Шамичкової з обласного центру контролю та профілактики хвороб. Вводяться вакцини певні, з певною періодичністю. Розкажіть, будь ласка, що за чим і як відбувається? Ну, наразі в Україні в нас зареєстровані декілька вакцин. Да? Це вакцина Рабіпур, Верорап і Інді Верорап, а також протирабічний імуноглобулін. Вакцинація вона повинна розпочинатися негайно. В таких ідеальних випадках це до 14-го дня від моменту того, як покусала тварина, або був якийсь контакт підозрілий, так? Але, в принципі, якщо немає такої можливості, звернутися можна в будь-який час. Як правило, для того, щоб сформувався такий стійкий імунітет, треба провести 6 вакцинацій. Да? Треба ввести 6 доз цієї вакцини. Вакцина вводиться в перший день, це нульовий день, в день звернення, потім на третій день, на сьомий день, на 30-й день і далі на 90-й день від початку вакцинації. Да? Це як бустерна доза врахується. І, в принципі, антитіла, захисні фактори від цієї хвороби, вони починають продукуватися, починаючи з другого тижня від моменту вакцинації і максимального рівня, ці специфічні нейтралізуючі антитіла, вони досягають десь після 40-го дня від початку вакцинації. Тому дуже важливо, якнайшвидше, якщо був такий контакт підозрілий, якнайшвидше звернутися саме за специфічною медичною допомогою. Мохо і вакцинацію. От ви сказали, що ось ця антирабічна вакцина так вводиться з певною періодичністю, так. А є ще антирабічний імуноглобулін. Коли вводиться він, у яких випадках? Антирабічний імуноглобулін показаний у випадках, якщо є ризик, то що інкубаційний період буде коротше, ніж 7 днів. Так? І в випадках, коли рани, множинні рани, локалізують в ділянці обличчя, шиї, верхніх кінцівок. Також обов'язково будь-які рани, якщо покусала дика тварина, да, то до третього дня від моменту покусу є сенс вводити саме цей антирабічний імуноглобулін, але в деяких випадках цей час може бути трошечки збільшуватися, тобто до 7-го дня. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб ми чули коментар, пані Галина Шамичкова сказала, що ось саме ця антирабічна вакцина, вона є в залишках зараз в області, що її вистачить на місяць, і зараз, власне, медичні заклади Дніпропетровщини чекають на нові поставки, тобто вистачить на місяць. На вашу думку, це критично, не критично? Про що у цьому контексті необхідно розуміти людям? Отже, як ви сказали, сказ у людей не лікується. Так. Ну, та це досить критична ситуація, тому що дійсно, як ми чули вже, да, ситуація серед тварин, вона досить напружена, да, і якщо не буде в достатній кількості саме цієї профілактичної вакцини, то якщо у людини розвиваються перші симптоми цієї хвороби, да, то вже нічого не можна зробити. Людина помирає у 100%. І ще таке мене питання. Так. Ви сказали, що вакцина вводиться з певною періодичністю. Так. Так? А чи треба весь цей час людині перебувати в лікарні, чи вона може приходити до рабіолога у чітко визначений день? Госпіталізації для проведення вакцинації є потреба у певної категорії пацієнтів. Це, наприклад, вагітні жінки або люди, які мають якісь алергічні реакції, да, на там введення медичних препаратів, і тому вони потребують медичного спостереження. А в принципі, якщо людина не спостерігалася ні алергічних реакцій, немає яких там супутніх тяжких захворювань, вона може отримувати цю вакцину амбулаторно. Да? Тобто немає потреби постійно знаходитися у стаціонарі. І чи може так статися, що вакцина не допоможе? Чи траплялися такі випадки у світовій медичній практиці? Чи все залежить від своєчасного звернення, так, до лікаря? Так, дійсно, залежить від своєчасного звернення, тому що вакцинація дійсно дає ефективність майже у 96-99% випадків, якщо його вчасно проведена. І ще раз, якщо з'являються перші симптоми захворювання, так,
от, наприклад, у продромальному періоді, коли вже є певні настороги, що захворювання вже має місце бути, то вакцина вона вже не допоможе. Ну і, власне, от що би ви порадили людям, враховуючи ту епізоотичну ситуацію, яка склалася на Дніпропетровщині, враховуючи те, що вакцин у нашому регіоні зараз мало? Я би порадила звертати увагу на всі рани, на всі контакти саме з тваринами, які мають ознаки сказу, да, які ми почули від попереднього спікера. Це свинотеча, нетипова поведінка. Обов'язково звертатися за медичною допомогою при навіть найменшому контакті з дикою твариною. Да, якщо було ослинення, якщо було ослинення шкіри, тим паче ушкодженої, да, то треба на це звертати увагу. Дякую вам, пані Олено, за інтерв'ю. Дякую вам за те, що надали вичерпні відповіді. Я нагадаю, сьогодні ми говорили про те, чим небезпечний сказ та як від нього вберегтися. Це ЕТР, а також наші інші авторські проєкти та розмовні студії ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі, а також на сайті медіахолдингу «Відкритий».